контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати. Штатних боєприпасів вистачає, але найкращий боєприпас – це той, який зробив сам. Він ефективний, він працює. Не хоче противник вмирати від звичайної гранати F1, а от коли ти зробиш правильний фугас з правильною пропорцією вибухівки, уражаючого елемента, тоді все вийде. Я правильно розумію, ось ці ящички сьогодні ввечері чи вранці завтра поїдуть на позиції? Що ми забули? Бензин. Я взяв. Я кинув. Взяв. Що, палити ворогів збираєтесь? Та й звісно. То для них є друге. Отак відбувається процес приготування пілотів до польотів. Далі буде. Війна переформатувалася, напевно, на всі 100%. Якщо в минулому році в Бахмуті це були чисто піхотні штурми, десь там за підтримкою техніки, роботи артилерії противника, то зараз, напевно, 50% всієї роботи роблять дрони. Так він каже. Та ні, не варто 100 кілограм заводські. Якось ракети. Це їхній дрон? Цей не собирає. Цей собирається, собирається і собирається. Ой, які ви знаєте, який сон збирати, які не збирати. Ну він же ж їх собирає. Секрет. Приходить партія дронів, і не всі дрони в порядку. Наприклад, на тому немає відео, на тому там не крутиться один двигун чи ще щось. Все перевіряємо. Приїжджаємо на позицію, була така. Не завжди вистачає часу перевірити кожен дрон, на якому летиш. То є проблемні дрони. І уділяємо їм увагу, тому що на що він жалується, то і ремонтує. От на цьому просто не було відео. Да. Саме ОСД було, ну, типа, то, що на екрані у нас пишеться, а відео було сіре. Все дрони, FPV, мавіки, скиди, ланцети, ну, всю роботу противника, так само, як і в нас, в принципі, роблять дрони. Це не товар. Я не знаю, що це за бімба, але це якась страшна бімба. Що це ви прикручуєте до бімби? Плата, яка приводить в дійсно детонатор. І що ти там казав по поводу безпечного? Як ти? Сразу детонатор ставили. Право дрон. Проводочок оторвався. От яка у вас тут робота? Ну, яка? Зібрати дрон, скажімо так, в бойову готовність. Зібрати плату ініціації з детонатором. Ну і собрати
соответственно, боєприпас. Ну і винести, винести, виставити. Штук. Интересно, кого там снайпер идет за 200 километров от линии фронта? А за что снайпер? Ну, в Кикиморе полностью. Ярик, вот раз ты як? Это... Может, то наш в тылу? Тем Кикимору надію, я не побачу даже в аналоге. Якась у него воздушка крута, наверное. Так что он так спокойно ходит? Це дуже далеко. По завданням, які ми виконуємо, виконуємо всі завдання такі з сили оборони, стоїмо в смузі в батальйонному районі оборони, виконуємо завдання стримування противника на нашому напрямку, виявлення знищення. Коли режим такого чекання, як займаєте час? Це ніяк, сидимо просто тупимо. Стріми дивимося. Стріми дивимося. Чекаємо, поки розвідка знайде цілі. Що робить пластик? Навіщо його дивити? Ну, це вибухівка, по суті. Якщо взяти кумулятив, то у нього свій цей... детонатор центробіжний. А так як ми несемо його на дроні, то нам приходиться от переробляти тут під детонатор робимо дірку і вставляємо, тобто він приводить в дію цей кумулятив. А що це антистрес? Да. Простіра до Айдара. У Айдара, да, у Айдара це. Це зловили, так? Да? А. Що, реб зловив в кінці? Угу. Управління в нуль пас. Який б реб не був хороший, ми все рівно знайдемо якісь путі, лазейки, як ми його обійдемо. І, ну, в принципі, воно все взаємозв'язано. Буде хороший реб, будуть ще кращі дрони. Буде ще кращий реб, будуть ще кращі дрони. Ну, технології на місці не стоять. І, я ж говорю, кожен день наші інженери щось роблять, щось видумують, щось доставляють, щось додають, якісь антени, якісь плати, якісь бустера. Це ретранслятор. Який посилює сигнал? Ну, грубо говоря, це антена, яка піднімається на дроні. Ага. Що вона робить? Яке її призначення? Саме головне – це обманути радіогоризонт, ну, підняти антенну як можна вище. Якщо антенна ставиться на штативі, то тобі мішають дерева, бугри, дома. Mm-hmm. У штатів скільки ти витягнеш? Метрів 10-12. Mm-hmm. А ретранслятор піднімається на дроні 100-200 метрів, 300. Mm-hmm. І тобі не мішають ні дерева, там, ні перепади рельєфу. Це хороше, що є такі ретранслятори, що можуть допомогти. Це дуже хороша штука, дуже сильно допомагає. Особливо FPV, це маленький дрон, а може наробити.
гарант такої біди. Корпус на ретранслятор до співдронів друкується весь загалом 3 дні. Ну, я розраховував, я відразу глядачам сказав, що 2-3 дні він буде готовий. Ось один, я його навіть розклав, щоб просто було зрозуміло. Ось один він повністю розкладений, якби по одній запчастинці повністю. Перша, друга, третя, тобто це все воно повністю так от в коробочку складеться, це одна коробка велика. Ось один, ось інший почався вчора, і я думаю, що сьогодні він, в принципі, закінчиться. Ці це у нас на антенну, тобто кріплення. Ну, сам тобто робив, то друкує їх. Якщо я не помиляюся, дві штуки, вам 3,5 години тільки що поставив на друк. Принтера рідко коли відпочивають, можуть там під ранок там, з 4 до 8, тобто перестати друкувати, коли, там, коли всі сплять, в принципі, ніхто не може поміняти друк. Це на темку у нас постійно якесь кріплення, на який детонатор тобто буде спрацьовувати, на темку накручується, то друкує все разом за безпластиком 6,5 годин. Лодер, тобто який всі знають там, для заряджання автомату, то також там десь 6-7 годин повний друк його. Я закінчив військову кафедру також в себе в універі. І з минулої осені вже пішов служити. А самі призвали? Чесно, сам. Тобто вирішив, що потрібно допомагати країні і піти служити. Звідки? Київ. Є на призарядку. А підніміться вище, один в тімі перші скріняли. Там його дуже пробують підпалити. Дрони зараз в війні себе дуже хорошо показали. Вони зараз, якби не дрони, то навіть не знаємо, що б було. Або без дронів, це як без рук. Так, ми прийняли, вже взлітаємо. Розвідку проводиш ними. Не треба там, наприклад, йти, наприклад, 10 там, 5 кілометрів. Розвідка проводиться, дивиться, там засікається. А так би треба було піхоті так само розвідці ходити, шукати це все. А так все набагато проще розвідка. Звісно, коли влучання, коли все спрацювало як треба, то якраз і такі емоції, звісно, ти розумієш, що ти його зібрав своїми руками. От коли воно не взривається, потім починаєш півдня думати, а чого воно не взірвалося, а чого те. Перший цікавий випадок – це як Айдар влетів Айдару в ногу, і він не зірвався, тоді взяв і в півішку просто. Кинув її, і вона біля нього взірвалася, тоді здетонувала після того, як він її кинув. Так само теж випадок оце з трубою, дуже цікавий випадок був, як Манюня залітав і прямо в трубу, і прямо в задницю. Це дуже хороший скіл у нього взагалі, просто. Розірвалося? Так, то ж вбив його, теж епічний випадок був. Ну тоді не зрозуміло, що у них за байки розходка була, 10 штук. Так, 10. Мотоциклів стояли на одному місці. В 5 утра. Ого. В метрах, 50 метрів один. Є відло? Ні, як заїжджали, немає. Вже розбивали їх. Так всі 10 розбили? Ні, 6. І у нас втік матрас з ретриком. Дуже, дуже, звісно, хорошо, як на душі, коли цих не буду виражатися.
менше є потрохи. Ну все, я готов. Готово? Давай. Що ти взлітаєш? Це те, що ви казали, за пальці. Цілі його. О, я ж бачу, що пальці. Вже все, вже не цілі. Щось їх не спугало, не нальотився. В гору заходиш? Да. Угу. Острим політ на 26. Співі камікадзе в політі. Камікадзе плюс. Да, бачу, Степанович, шукаю ту норку, не можу знайти. Ось розрив далеко від неї був, дивись. Чуєш, а ти почуєш? Оцей близько був. Близько розрив? Оцей близько був, якраз над нижче хрестика якраз. Оцей розрив і нижче якраз сразу норка. І виходить, ти ось, зовсім недалеко. Від розриву, давай, давай. Mm-hmm. О, вилазить! Ярик, вилазить! З нори було, так? Да, так, так. Щось контузить трошки, я не йти не може. Він падає. А ти що, через війни заходить? Мерять. Серий! Термобар треба. Да. А это ротоватая перепроводки? Да, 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 скажи наше. Есть в дырку. А? Дырку разве? Ну да, прям. Все, побачу. Разом 16. Давай гадай. Чим? А что раз есть? Ну, у вас болот. Ну, да. Давай аккумулятивом пробьем. Он меня вообще сбрил. Хорошим? Да, давай. Пи***ца брикину. Бувают цели різні. И коли, ну, не вистачає дронів, ну, як якогось определенного типу, то приходиться переробляти на, ну, тобто, з осколка, да, можемо переробляти на кумулятив, на будь-який боєприпас. Ну і так цілий день. Він контужений. І другий є. А другий де? А, он далі. А, два йде, так? Два, два, два. Йому погано. Ви, братіки, думали, так легко. Своїх не бросаємо. Переліз через нього і далі. Там його рука в крові, йому видно. Він просто встав, він полетів біля нього, прямо над головою. Угу. Яка замітна у тебе, бачиш? Є! Копіючку! Ай, красава! Це клас! Ти здох, чи ні? Ба, йому муза! Диви! Ох ти, су**, а єб**. Давай, доб'єм.
Ходи туди до ванни. Ну, приходь. Угу. А йому щось заяху. Да. О! О, зараз от. Стоп, так йому під ноги кинули. Вони... І пішов. А не термінатори. Але тепер побіг. Ні, так реально ж під ноги впало. Так, стане. Порігай, я даєш. Поясніть мені оцей момент, коли там під ноги їм все падає, прям в них попадає, а вони далі біжать. Це таке часто буває? Так, да, дуже часто буває. На адреналіні просто. Біжать, летять. Не знають, куди летять. Двоє взагалі розбіглися в різні сторони. Часто буває. Ну і йому повезло, що ми летіли з кумулятивом. Під рукою треба було швидко схватити шапнурку, завалити. Угу. Термобар довго було готовий, минут 5. Рішили кумулятивом. Норка невелика, в принципі, завалила. І він якраз в цей момент з норки виліз. Ну, під ноги кумулятив упав йому там. Просто нахуй побіг далі. Адреналін підвищується, коли там Айдар залітає прямо в ціль. Це взагалі, ну просто. Це ти знаєш, що ти його вбив, і тобі вже на душі аж легше стало, що він, наприклад, не прийде до піхоти, там, наприклад, і не зробить там якийсь штурм їм. І ти допомагаєш мало того, що піхоті. Підтримуєш бойовий дух нашої піхоти, яка виконує завдання в окопах. Той військовий сидить, він знає, що все зроблять те для того, щоб до нього противник не дійшов до його бруствера, до його окопа. І якби я скажу, теж впливає на бойовий дух противника, бо вони розуміють, що якщо навіть він зайде на передній край свій, то йому логістика буде перебита, йому десь не привезуть провізію, десь не привезуть боєприпаси, десь не привезуть воду. Як Михайлович каже, це лучша робота в мірі. Дуже сильно допомагає це. Взагалі. Воно піднімається, адреналін все більше і більше грає. Чим більше вбиваєш, тим більше він грає. Чи давай якийсь осколок. Він взагалі, куди я попав? Це просто. Маестро, заганяли вас сьогодні? Та ні, це так. Це ще слабенько. Буває, побільше бігаємо. Це коли треба швидко-швидко. Ну так. Да. Коли доганяєте? Та ну, коли робота йде, то що? Один за одним. Що ти кажеш? Тут скручуєш, туди біжиш, ставиш. Я зайшов, я вже дивлюся в яму. Скільки ви займаєтесь цією роботою? Я? Та скільки після? Час. З середини березня. Це ж якраз після повернення з реабілітації, після поранення і приступив. Де вас поранили? В Бахмуті? Та ні, тут рядом. Це я після навчання, якраз на сапера. Ну, скажімо так, приймав участь в евакуації. Ну і вийшло так, що попали. Нога, рука. Що, вперше за день Айдара щасливого побачила. Піднявся настрій в Айдара. Представ, який я там зараз спортсмен. Одному ж просто гайка прийшла. Віскі стоїть на стрімі, хто на підйоті. Скажи, Айдар вже біля цілі. Айдар плюс. Лінкольн дотма. Ага, да-да-да. Да-да-да, Ярик, да, ти. Запись іде. Чутко. Як раз. Ти от підскажи, бо тебе стрім завелись. Попав чи не? Попав чи не? Прямо в ціль. Отлічно. Але тримай, тримай, може буде вилазити. Пацанам там, звісно, тяжче, ніж нам тут набагато. Ну. Робимо все, що, як кажуть, все, що від нас залежить. Але ви ж їм допомагаєте. Так? Да. Стараємося. Вони кажуть, що велика надіжда на вас, каже, всіх операторів, які є, літають, які прикривають. А вони кажуть, ви дуже, вони кажуть, бо ви реально дуже допомагаєте, каже.
Що ви там глядаєтесь? Айда, що ви хочете побачити? Та щоб не виліз той. А може не виліз. Вилізе то доходите теж, а він, по-моєму, сидить дрону. Ну що, як настрій? Ну, вже трошки краще. Давайте, підсумки сьогоднішнього полювання. Плюс-мінус. Начало дня не очень, середина чуть лучше. Якраз середина дня. Чуть получше. Отбили двох які підходили до наших позицій. Чого вони, по-перше, по дню туди перлися незамасковані? Що це взагалі за тактика? Не знаю. Тактика. Вони йшли реально до наших позицій? Тактика галактика. Ну. Йшли до наших позицій? Ну так. Да. Слони в одне місце здихати ходять. Так само, блядь. Були запікати. Ну, почували себе тут як вдома, вважаю. Чим більше працюємо, тим вже вони осторожні, акуратні і не ходять такими групами. І от сьогодні самі бачили, що почти руху їхнього не було ніяк. А до цього рух у них був місяця назад дуже активний. Оце там, де ми сьогодні їх, оце ті коші, де ми їх гасили, то вони себе там спокійно чувствували, їх там дуже багато було. Там були їхні позиції. І вони часто кошмарили наших пацанів. А зараз оце що? Там їх давно, кстати, не було. Це я навіть не пам'ятаю, коли крайній раз їх там бачив. А це два чоловіка появилось там. О, от тобі і другий. Зараз повинен бути ще третій. А! Саня, ти ж не подивимося, де третій. Ой-ой-ой, я б на вашому місці не виходив. Ні, та воно явно пішло десь сюди подальше. Так. А ну акуратненько. Ох ти йош! Диви! Присунулося два каби керованих авіабомби. А ось, по-моєму, перехід третьої. Вони зазвичай літають трійками, а це вже, по-моєму, перехід ворожої артилерії. Дивлюся.